Всім привіт! Сьогодні ми з вами пошиємо бюстгальтер каркасного типу. Для пошиття цього бюстгальтеру ми вибрали мережево ось такого ніжного кольору. Для того, щоб мережево продублювати гарненько, ми його не будемо дублювати ніякими проклеюючими матеріалами, ми беремо сіточку, теж еластичну і дуже приємно до тіла. Лекала ми взяли в PDF-форматі. В лекалах вже закладений припуск. І також важливий момент. В лекалах у нас закладений коефіцієнт розтягнення тканини 10%. Якщо у вас тканина тягнеться сильніше, більше, ніж на 10%, ви повинні це врахувати. Отож, розпочинаємо роботу. Розпочинаємо розкрій. Мережево складаємо вдвоє. Якщо мережево дзеркальне, то викладаємо його так, щоб воно повторювало одне одного. Деталь стану кладемо так, щоб знизу був фістончастий край. А з деталю верху ми її перевертаємо, і фістончастий край у нас повинен бути зверху. Деталі низу, нижньої частинки чашки ми можемо покласти довільно, без фістончастого краю. Ці всі детальки йдуть подвійними. Деталь серединки в нас іде одинарна, ми її викладаємо понизу з фістончастим краєм. Тепер деталі чашки, верх і нижню центральну і нижню бічну частину ми вирізаємо із еластичної сітки. Ми будемо обшивати її еластичною сіткою. А ось до деталі серединки ми викроїмо стабілізуючу сітку. Це для того, щоб наш бюстгальтер не розтягувався. Розпочинаємо збирати чашку. Розкладаємо нижні частинки на ліву і праву. Прикладаємо до них сітку до виточки і зшиваємо сантиметровим швом. Сантиметровий шов у нас використовується для того, щоб нам було дуже зручно зшивати. Потім ми його підріжемо до 0,5. Після підрізання ми відгортаємо сіточку в сторону боку і даємо оздоблювальну строчку на 0,1. Тепер на бічну нижню частину ми накладаємо центральну верхню частину мережево, ми його приколюємо для зручності. Мережево лицем до мережева, а сіточку лицем до сіточки. Даємо строчку на 1 см. Тут так само ми підрізаємо наш припуск до 0,5, для того, щоб шви виглядали акуратнішими. І даємо оздоблювальну строчку на 0,1. Відповідно, сіточку і мережево ми відгортаємо до верху. Складаємо мережевою сіткою разом і по верхньому фістончастому краю ми настрочуємо резинку для кращої фіксації на грудях. Резиночку злегка підтягуємо і настрочуємо ми її за допомогою зигзагу. Резинку вкладаємо акуратно біля краю фістона. Підрізаємо залишки сітки, яка виглядає поверху чашки.
акуратно відгортаючи фістончастий край. По нижньому фістончастому краю бочків ми настрочуємо також резинку за допомогою зигзагу. Зигзаг ми тут поставили трьохшаговий. Тепер заготовляємо серединку для бюстгальтера. Обшиваємо серединку стабілізуючою сіткою, ширина шва 0,5 см. Відгортаємо, даємо оздоблювальну, а понизу ми підкладаємо сіточку на 0,5 і даємо строчку на 0,1 від краю сітки. Тепер розпочинаємо збирати сам бюстгальтер. До чашок ми приколюємо серединку. У нас там є насічка, від якої ми повинні вкладати серединку. Спочатку ліву половинку, потім праву. Для зручності заколюємо, щоб чашки в нас були на одному рівні. Тепер до бічної частини бюстгальтера ми пришиваємо наш бочок. У нас там також є насічка, до якої повинен вкладатися бочок. Ширина шва в нас 1 см. Обов'язково робимо закріпки на початку і в кінці пришивання бочка. Тепер відміряємо тунельну стрічку за допомогою наших каркасів. Вставляємо в тунельну стрічку каркас і даємо припуск в дві сторони по 1,5 см. Прикладаємо тунельну стрічку до окату нашої чашки і пришиваємо по краю тунельної стрічки на 0,1. Висікаємо потовщення, залишки мережева, які виходять за тунельну стрічку. Відгортаємо тунель на чашку і даємо другу оздоблювальну строчку на 0,1 від краю тунелю. Тепер за допомогою зигзагу ми настрочуємо еластичну резинку по верху бочків і пройми чашки. Тут ми користуємося одношаговим зигзагом. Даємо першу строчку ближче до фістончастого краю резинки. Висікаємо потовщення і надлишки мережева. Даємо другий зигзаг, закриваючи резинкою край мережева. Акуратно проходимося по краю тунелю. Тепер нарізаємо із бретелічної резинки бретель довжиною 43 см. 2 штуки. Виконуємо закріпки там, де в нас закінчується тунельна стрічка. І зверху закріпляємо резинку
роблячи петлю для того, щоб ми потім могли вставити туди бретель. Бретелі у нас будуть знімними. Заправляємо каркаси, звертаємо увагу, щоб каркаси вставлені були правильно. Тепер на відстані 4 см від краю бочка ми пришиваємо петельки для вставляння бретелей по спинці. Прямою строчкою кілька разів закріплюючи резинку. Заготовляємо бретелі. До кінців бочків ми пришиваємо застібку бюстгальтера. Застібку проходимося кілька разів для того, щоб вона була надійною. Чистимо наш виріб, обрізаємо всі резинки, ниточки. Перевіряємо, чи все закріплено. Тепер прицеплюємо бретелі. От і завершили ми роботу над нашим бра. Ось така краса в нас вийшла. Шийте в своє задоволення.